Львівщина отримала від німецьких благодійників 3 пожежні спецмашини та 1 карету швидкої допомоги. Спецтранспорт забезпечуватиме потреби області. Додамо, що партнери з німецького фонду вже неодноразово передають подібну допомогу нашій області. Зокрема, медичне обладнання та інші необхідні речі. Якщо раніше це були подарунки дітям, це була допомога медицині, то 24 лютого наші друзі, вони включилися, що називається, наповну, і вони роблять це системно, і те обладнання, ті допомоги, яку вони надають, воно справді коштує мільйони і десятки мільйонів гривень. Воно рятує, воно людей, лікує людей, воно допомагає пожежникам, нашим надзвичайникам рятувати людей. І з такими друзями я впевнений, і ми це доказ ще одного, що весь цивілізований світ з нами в цій війні, в цій боротьбі зі злом, і однозначно ми разом переможемо. Це є дуже дороговартісне і обладнання, і медичне обладнання, і також автомобілі, як ви бачите. І це є дуже велика допомога, тому ми дуже вам дякуємо. Дякуємо Європі, дякуємо Німеччині і разом до перемоги. Величезне дякую нашим німецьким друзям, величезне дякую Rotary Club і величезне дякую Народній самообороні. 3 організації, 3 автомобілі. Але насправді набагато більше. Величезна робота за не тільки за час війни, а за 6 років співпраці. Величезна допомога Україні і українцям, в всіх галузях, починаючи від медицини, закінчуючи надзвичайними ситуаціями. Постійна допомога, рука допомоги і дружня рука.